Догляд за кімнатними рослинами. Поливай за потреби. Як ти розумієш, за потреби? Це коли суха земля. Якою водою поливаємо? Водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою. А якщо у рослини опущене листя, рослину поливаємо у піддон. Розпушуй ґрунт. Згадай, на якому ґрунті рослини ростуть краще? Правильно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Очищуй рослини від пилу. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. А як? Велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо, а з ворсистого знімаємо пил м'якою щіткою. Звільняй від сухого листя. Щоб рослина виглядала охайно, її потрібно звільняти від сухого листя і сухих квітів. Їх ми обережно відриваємо або обрізаємо ножицями, дотримуючи правил техніки безпеки під час роботи з ножицями. А ще є один прийом догляду за кімнатними рослинами – це підживлення. Навіщо додають торф, мінеральні добрива, щоб підживлювати ґрунт? Це роблять навесні, коли рослина починає швидко розвиватися.